3,48 проміла. Згідно статті 268 маєте право надавати пояснення, клопотання, користуватися юридичною допомогою адвоката або іншого лиця права галузі. Скільки мені... Стаття 63 Конституції України. Маєте право не свідчити свого себе, своїх близьких, колосів, визначено законом. Угу. Вам ваші права зачитані зрозуміли? Непонятно. А що вам не зрозуміло, я вам поясню ще раз. Давайте ще раз. Те, що ви маєте право... Ні, це питання... Ну, це є перевищення дози... Ну, 5, 10... 18 разів. 17 разів. 18 разів. Перевищення.